У свої 35 років Андрій Ковальчук – завідувач відділення опікової травми та пластичної хірургії Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, автор 8 патентів та винаходів. Мотивація для росту з'явилася сама по собі. 8 років тому виникла проблема із якісними інструментами для трансплантації шкіри. У невеликій майстерні Андрій Ковальчук спочатку сам, а згодом з іншими фахівцями почали удосконалювати інструменти. Сьогодні це підприємство, де виготовляють високотехнологічне обладнання для пересадки шкіри. Йде мова про, скажімо, інструменти, які застосовують на ранніх етапах хворих з опіковою травмою з метою видалення втраченого шкірного покрову. Електричний дерматом – прилад, що слугує для взяття тонких клаптиків шкіри задля подальшого пересаджування. Дерматом, пояснює сутність розробки Андрій Ковальчук, стерильна ріжуча головка, яка є змінною. Її використовують одноразово. Це знижує до мінімуму ризик зараження пацієнтів небезпечними інфекціями. Такі інструменти дороговартісні, тим паче, що найближча країна, яка їх виготовляє – Росія. Тому принципово було зробити електродерматом у нас і дешевше. Сьогодні цей інструмент з Тернополя використовують у більшості опікових відділень держави, а під час АТО потреба у ньому зросла в рази. У 12 військових шпиталях є винахід Андрія Ковальчука, адже завдяки цьому медичному пристрою можна врятувати людей, які мають навіть 80-90% опіків. Нині його остання розробка – перфоратор для шкірних трансплантантів, завдяки якому у кілька разів збільшується площа закриття ран. Вихід молодого науковця у десятку кращих молодих професіоналів цілком заслужений. Восени цього року у Японії Андрій Ковальчук візьме участь у Всесвітньому конгресі, де відбудеться фінальна церемонія нагородження лауреатів цього міжнародного конкурсу. Сподіваємося, що до десятки видатних молодих людей світу потрапить і винахідник з Тернополя. Сьогодні Андрій Ковальчук – доцент кафедри травматології, ортопедії з комбустіології Тернопільського державного медичного університету, кандидат медичних наук, гість програми «Будьте здорові». Мої вітання, Андрію Олеговичу. Доброго дня. Почнемо, отже, з вашого винаходу. Що передувало його виникненню? Ну, передувало, в першу чергу, практична потреба. Тобто, коли я приступив до роботи, це було близько 8 років тому, приступив до роботи, під час операції виникли, скажімо, ситуативні моменти і зрозумів, що існує потреба в такому інструменті, в якісному. Звичайно, коли такі ситуації виникають, коли ти оперуєш і інструмент виходить з ладу під час операції, пацієнт в наркозі, зрозуміло, що ситуація непроста і треба виходити з положення. Після цього, що стало стимулом до ремонту і подальшого вдосконалення винахідницьких ідей, на сьогоднішній день, знову ж таки, організоване ціле підприємство. Все це був тяжкий, я б сказав, такий тривалий, послідовний шлях. Дерматом, пристрій так і називався до цього. Просто він працював від електричного струму, я так розумію? Ну так, інструмент працював. Це був, взагалі, дерматом – це складний електронно-механічний інструмент, який працює від електричного струму. І основна його задача – це трансплантація шкіри. От виникає запитання. Дуже часто пацієнти питають, пацієнти, що то мені будуть робити? Чи взагалі люди не розуміють, що таке трансплантація шкіри? Давайте я в першу чергу почну з того, що основним єдиним радикальним методом лікування опікової травми залишається автодермопластика. Операція автодермопластика. Це операція трансплантації шкіри з донорської ділянки пацієнта на ранову поверхню того ж самого пацієнта. Але ще може раз бути донор інший пацієнт? Це чи дуже рідко. 95% операції, скажімо, це є операція пересадки шкіри з стегнової ділянки на ранову поверхню. Тобто, щоб правильно люди розуміли, досить часто питаються, звідки ж ту шкіру пересаджують і куди її пересаджують. Уявіть собі, в пацієнта є рана, дефект шкіри. І треба цю рану закрити, так? Тобто, треба забезпечити відновлення втраченого шкірного покрову в ділянці дефекту. Для цього і проводиться операція автодермопластика. З донорської ділянки шкірний трансплантат, тобто це пласт шкіри, поверхневий зріз шкіри, зрізається в того самого пацієнта і на ранову поверхню пересаджується. Ось це основний і єдиний радикальний метод лікування опікової травми і взагалі інших дефектів, які виникають на людському тілі. Так лікують в усьому світі, таким принципом, так? До сьогодні це, і ще раз коментую, найбільш, скажімо, популярний метод, найбільш актуальний метод лікування глибокого дефекту шкіри. Тобто, будь-якої етіології, будь-якої причини, чи опікова ця травма, чи травма іншого генезу може бути в результаті поранень, причин може бути багато. І так лікують і дітей, і дорослих? Так, і так лікують дітей, і дорослих. Багато є різних напрямків сучасних, напрямлених, скажімо, там, на
покращення регенерації, відновлення шкіри. Багато дуже є різних способів відновлення шкіри. Але єдиним радикальним і актуальним сьогодні у світі залишається операція пересадки шкіри – автодермопластика. Мені відомо, що, скажімо, років, наприклад, 5 чи 8 назад подібні операції виконували лише за кордоном. Так, зараз це стало доступно і у нас завдяки, власне, вашому пристрою. Ну, на таке запитання в мене завжди є готова відповідь, і вона така більш красномовна. І випадок дійсно був, можна сказати, всі бачили його, він був досить популярний. Ми мали можливість спостерігати, як ви пам'ятаєте, маленька дівчинка, 5-літня Настя Вівчар, рятуючи свою сестричку, отримала опіки полум'ям. Вона виносила свою сестричку, там будинок горів, вона рятувала і, відповідно, отримала близько 80% поверхні тіла. І на той момент, за участю дипломатів і політиків, вона була транспортована в Бостонський опіковий центр, де їй було проведено близько 18 операцій, напрямлених на відновлення шкіри. Тобто це були автодермопластики з використанням так званих ультратонких шкірних трансплантатів. Тобто, і звичайно, там використовувались інші методи лікування. Взагалі вартість цієї дівчинки становила близько мільйона доларів на той час, коментували. Вартість операції, так? Не то, що операції, всього лікування. Вона її там лікували декілька місяців, і це, ну, взагалі процес не дешевий, особливо за кордоном. Там застосовуються різні сучасні методи. І я до чого коментую, що... Але єдиним, все ж таки, домінуючим методом це були використання, тобто ряд операцій з використанням ультратонких шкірних трансплантатів. До чого я це все веду? На той момент в Україні не було такого обладнання, яке би дозволяло проводити такі операції пацієнтам з великою площею ураження. Я не говорю про те, що, можливо, десь в одному-двох опікових центрах десь були якісні інструменти, але, скажімо, переважна більшість опікових відділів теж страждала від недостачі інструментів, адже вони високої вартості і недоступні були навіть для вітчизняної охорони здоров'я. Наскільки я от побачила цей прилад щойно в екрані, то він нагадує звичайний станок для гоління, так? Просто в збільшеному розмірі. Так, аналогії слід провести так, що уявіть собі станок для гоління, який збриває волосся, тільки цей, це є високоточний електронно-механічний інструмент, який збриває, перепрошую, шкіру. Певної заданої товщини. Скільки міліметрів шкіри необхідно зняти? Задати перед тим, як зрізати шкірний трансплантат. Так, хірург приймає рішення перед тим, як зрізати шкірний трансплантат, він приймає рішення, якої ж товщини вона має бути. Ця опція задається на інструменті попередньо, ми виставляємо товщину зрізу і, відповідно, проводимо отримання зріз шкірного трансплантату з донорської поверхні. І таким чином хірург приймає рішення, коли треба грубший, товстіший шкірний трансплантат взяти, наприклад, для закриття ранових поверхень в проекції суглобів або функціональних ділянок. Але переважно ми стараємося взяти чим тонші шкірні трансплантати для того, щоб зберегти донорську рану. Адже донорська рана – це є теж рана, яка теж тривало гоїться, і з нею може виникати багато проблем і ускладнень. Тобто товщину ви можете регулювати, але, скажімо, ширину поверхні коригується чи ні? Звичайно, чи цей станок є, скажімо, там, 10 сантиметрів? Ні, є кожен інструмент, він налаштований так, щоб можна було відрегулювати ширину. Тобто є змінні частини? Так, змінні частини. Але в процесі практичної роботи, вже коли ми, скажімо, досвід хірурга і так далі, все це, коли, скажімо, на етапі виготовлення цього інструмента, коли він створювався, є певні ширини, з якими я працював, я так вивчав це питання і прийшов до висновку, що є певна ширина, яка найбільш часто вживана, яку найбільш часто задає комбустіолог перед тим, як зрізати донорський шкірний трансплантат. І це яка ширина становить? На сьогоднішній день вона становить 70 мм. Тобто, чому так? Це є така прохідна ширина, оскільки людське тіло, воно має округлі поверхні, руки, верхні і нижні кінцівки, характерне яке явище – округлість. І тому дуже широка головка, вона не завжди якісно зріже. Для того, щоб інструмент був прохідний, я шляхом емпіричних випробувань прийшов до висновку, що саме така ширина дає можливість зрізати шкірний трансплантат на різних місцях людського тіла, на різних ділянках.
Не обов'язково це має бути стегно, може бути і гомілка. І тому, скажімо, це особливо принципово важливо, коли виникає такий патологічний стан, як дефіцит донорських ресурсів шкіри. Пацієнти, які мають велику площу ураження, в них немає звідки зрізати шкіру. Тобто нема поверхні. Навожу вам приклад, коли до мене телефонує один із хірургів Київського опікового центру і каже, ми працювали вашим дерматомом, і цікавий факт, ми взяли у пацієнта з голови 6 шкірних трансплантатів. Тобто, звичайно, це, можливо, болісно звучить, чи, а, напевно, ще більш болісно виглядає для людей, які не мають до цього відношення, ніколи вперше про це чують, але коли нема звідки шкіру брати, і пацієнт обгорів і настільки сильно, і треба рятувати життя, це принципово важливо. І в даному випадку інколи ми вдаємося теж, коли вже нема звідки зовсім зрізати шкірний трансплантат, то зрізається з проекції голови. А немає такого, скажімо, поняття, як банк шкіри, так? От є банк крові, так? І... Звичайно, питання актуальне банку шкіри. В світі є багато банків шкіри, і взагалі в світі багато над цим працюють. Відповідно, в нас в Києві організований перший банк шкіри, якщо ви чули, там використовується, як правило, трупна шкіра. Тобто трупна шкіра використовується з метою тимчасового закриття ран. Пацієнтів зрізають шкіру і, відповідно, нею закривають тимчасово ранову поверхню, а потім проводять пересадки шкіри. Чи були у вашій практиці пацієнти, в яких було от як більше 80% уражень шкіри? Ну, були. Відверто скажу, були. Не завжди всі показники летальності теж високі при таких площах, не просто їх лікувати. Але можна з допомогою цього пристрою таким пацієнтам допомогти, врятувати їм життя? Ну, звичайно, можна. Я все навожу приклади, тому що є пацієнти, яких і навіть при 60, і при 40% поверхні тіла не завжди вдається врятувати. Інколи це така площа ураження, яка критична, і хірург неспроможний надати допомогу. Не тільки це залежить від інструментального забезпечення, від глибини ураження і супутньої патології, ускладнень і так далі. Там дуже багато є нюансів. Чи пам'ятаєте ви свою першу операцію, коли ви використали вже оновлений ваш пристрій дерматом? Ну, перші операції, це було оновлення тривало. Це, я так відверто скажу, що почалося все з ремонту. І коли я перший інструмент, мені вдалося його відремонтувати, налаштувати, відкалібрувати так, що я провів успішну пересадку шкіри, мені це сподобалося, я поступово почав удосконалювати. І цей момент, можна сказати, був розмитий. Я так чітко згадати іменно, коли це було. Це було в різних випадках, оскільки кожен раз я оновлював, удосконалював інструмент і був задоволений результатом. Отак, тому це питання таке тривале. Я 2 роки кожного разу була нова і перша операція, оскільки був кожен раз вперше змінений, і якісь деталі інструменту були змінені, і я досягав результату якогось. Наразі пристрій настільки вдосконалений, що вже може використовуватися і за кордоном. Чи, в принципі, є ще якась межа для вдосконалення? Ну, тут питання за кордоном. Ми чомусь так всі думаємо, що за кордон, то це щось таке, там ніби там це космос, перепрошую, що там щось особливе. Звичайно, в них є вищий рівень медицини, але, знову ж таки, будь-який інструмент, він час від часу дає збій, він виходить з ладу, він зношується, фізично зношується. І тут основна перевага нашої розробки – те, що ми розробили ту так звану одноразову ріжучу головку, яка дає можливість використовувати кожного разу новий механізм, який абсолютно відкалібрований до ідеалу і проводить якісний забір шкірного трансплантату. Тоді, як за кордоном, медична сестра під час зборки такого інструменту може неправильно лезо вставити, а може впасти, а вона хірургу не скаже, бо боїться, щоб десь там, чи, я перепрошую, там її зарплати не вирахували, чи ще. Всякі є казуїстичні випадки, про які може хірург не здогадатися. І тому питання одноразового концепту тут виходить на перше місце, і воно є принципово важливе і актуальне. Тому... Для чого тоді змінювати? Тобто перерахуйте переваги. Багато ризик зараження, скажімо. Багато є переваг. Давайте, вперше в світі ми запропонували одноразовий ріжучий елемент. До нас ніхто цього не пропонував. Придумали замінити ріжучу частину дерматома. А це одноразова касета, з допомогою якої ми проводимо забір шкірного трансплантату. Тобто те ж саме, що змінити, скажімо, в станку для гоління лезо, так? Так, якщо ми в станку для гоління міняємо касету,
яка є одноразовою, так само і в нас одноразова ріжуча головка для пацієнта. Звичайно, переваг маса, перше, це експлуатативні показники. Дерматом, любий медичний інструмент з часом зношується і він виходить з ладу. Це передбачити хірург не може. Тому, скажімо, якість операції може коливатися, це безумовно. Це перший момент. Другий – профілактика внутрішньолікарняної зараження інфекції. Уявіть собі, коли дерматом, коли в нас є 5 пацієнтів, треба 5 дерматомів. Відповідно, 5 операцій, треба 5 інструментів. Закордонні інструменти високовартісні. Наша комбустіологія бідна, грошей не вистачає на закупки таких інструментів такої складності. Ось саме тут наш інструмент став в пригоді. Оскільки одноразова головка замінюється на динамічну систему приводу. Динамічна система приводу – це така ручка, яка приводить в рух, вона з електричним мотором, з блоком акумуляторних батарей, яка приводить рух одноразову ріжучу головку. Таким чином, ми маємо, для прикладу, 5 операцій завтра. Кожен пацієнт придбає собі одноразову ріжучу головку, і ми можемо одним приводом зробити 5 операцій. Тобто для нашої вітчизняної комбустіології і не зовсім фінансово забезпеченої медицини це є рятівна паличка, так можна сказати. Тобто прилад працює від блоку живлення, так? І на скільки годин вистачає? Ні, він заряджається. Прилад працює від акумуляторної батареї. Тобто динамічна система приводу, яка приводить в рух цю головку, вона оснащена акумуляторною батареєю, яка підзаряджається від блоку живлення. Так, як мобільний телефон. Там, до речі, теж схожі акумуляторні батареї, тільки вони значно потужніші. Заряджається від блоку живлення і, відповідно, є певний час, годину ресурс, який вона, скажімо, в якому вона спектрі може працювати. Для прикладу, ми один раз в місяць зарядили динамічну систему приводу і цілий місяць по декілька разів на тиждень ми оперуємо. Там настільки потужний акумулятор, що його вистачає на цілий місяць заряду. А скільки таких пристроїв є в міській нашій лікарні швидкої допомоги? Ну, ви знаєте, я людина творча і, перепрошую, в даному випадку, напевно, присутність цих пристроїв, вони все рівно проходять через мої руки і інколи я хочу щось попробувати, випробувати, інколи... По факту зараз, наприклад, є 3 прилади, 3 дерматома в нас в відділенні. Вони час від часу я удосконалюю, забираю, може там бути і 2 дерматома інколи. Ну, вони, їх достатньо. Коли треба прооперувати, то є в чим нам прооперувати. Це йде мова про динамічну систему приводу. А одноразові головки, вони регулярно використовуються. Також, ну, хочу сказати, що я організував підприємство на сьогоднішній день, яке продукує цілу серію високотехнологічного обладнання для трансплантації шкіри. Тобто це не тільки інструменти з одноразовою ріжучою головкою, там ціла палітра інструментів, які передбачають виконання різних операцій, тобто для вирішення різних задач відновної хірургії ран. А, до речі, наскільки дороговартісно це, власне, для самого пацієнта? Придбання такої одноразової? Одноразова головка в аптеці на сьогоднішній день близько 250 гривень, десь така ціна орієнтовна. Тобто її навіть можна придбати в аптеці? Ну, лікар рекомендує. Ну, теж, знаєте, є питання. Зараз на сьогоднішній день багато є соціальних питань, тому що не завжди пацієнти спроможні купляти, і навіть і такі гроші не можуть знайти на операцію. Тому інколи ми задіюємо і благодійні фонди, і самі допомагаємо. Відверто кажу, є випадки, коли ми допомагаємо, і якщо пацієнт не може, то знайдеться завжди інструмент чи та сама ріжуча головка для хворого, який потребує операції. Чи є зараз якісь такі шпиталі чи лікарні, які потребують такого обладнання? Можливо, зараз на Сході, де більше стикаються з бійцями, так, які дуже необхідна, власне, трансплантація шкіри? Звичайно, що є, і хочу відмітити, що ми забезпечили важливий розділ медицини. Тобто, потреба була, цілий рік підприємство активно працювало, інколи навіть в декілька змін. Це непроста праця, клопітка праця, і треба було забезпечити багато військових шпиталів, де було багато постраждалих бійців. І пересадку шкіри треба було, скажімо, робити декільком солдатам, а інструмент один. І знову ж таки, саме тут стало, скажімо, своєрідною такою точкою прикладання, коли наш інструмент став в пригоді, оскільки, коли, уявіть собі, в шпиталь потрапляє 10 солдатів чи 5 бійців, треба, перепрошую, їм провести операцію, а інструмент один, і тут, власне, ми використовуємо. І успішно використовуємо декілька ріжучих головок для кожного постраждалого бійця.
А відповідно такі головки закупляють волонтери, тобто забезпечують переважно волонтерські групи. Андрій Левич, можете розповісти от, власне, процедури самої хірургічного втручання? Як це відбувається? Так поетапно, скажімо. Як відбувається операція по трансплантації шкіри? Ну, переважно... Як потім регенерується шкіра згодом? В тих ділянках, скажімо, як загоюється? Так, з яких шкіру зняли? Я розумію. Тобто, уявіть собі, нам треба закрити рану. Рана, виникла глибока рана в результаті опіку на грудній клітці, для прикладу. Пацієнт, ну, йде підготовка операційного поля, обробляється відповідно згідно правил операційне поле різними дезінфікуючими засобами, антисептиками. З донорської ділянки з допомогою дерматома зрізається шкірний трансплантат. В подальшому він перфорується, тобто в ньому, на ньому роблять насічки, отвори. І цей шкірний лоскут, який пацієнта ми зрізали з донорської ділянки стегна, переважно це робиться, і він пересаджується на ранову поверхню. Скажем, для прикладу, я говорив на грудну клітку. Але ви чітко маєте підігнати розмір, форму, так, звичайно, всі кути і так далі. Око хірурга, досвідченого хірурга, воно вже все розраховує наперед. І це тобто не зрізається більша частина, ніж потрібно трішечки, щоб десь інколи, його підкоригувати. Інколи, як правило, ми попадаємо там, це якийсь там сантиметр квадратний може бути розбіжності, а то й менше. Тобто, як правило, ми розраховуємо і правильно закриваємо. Дозовано йде розрахунок і закриття рани. І вже це вже з досвідом, це взагалі не проблема. Ми, як правило, стараємося без лишніх втрат для донорської рани. І інколи потрібно таких ділянок не одна. Ну так, якщо площа ураження велика, ми за один раз не можемо закрити всю ранову поверхню. І максимальна площа закриття раніше була, коли ми використовували класичні шкірні трансплантати, класичної товщини, це 0,3 мм, в середньому становило близько 500 см квадратних. То сьогодні ми можемо закривати 1500 см квадратних, використовуючи наш дерматом, в три рази більше. Оскільки з'явилася можливість проводити забір ультратонких, тонких шкірних трансплантатів товщиною 0,06-0,1 мм. Це менше, ніж 0,1 мм. Тобто такі аналогії. Це товщина як волосини. Ось так, менше, ніж товщина волосини. От такі аналогії. Уявіть. Чи приживеться шкіра вже пересаджена, так? І як потім регенерується та ділянка, з якої шкіру зрізали? Ну, щодо приживлення, є багато питань. Досвідчений спеціаліст, він обов'язково має віддиференціювати рану, на яку він пересаджує шкірний трансплантат. Якщо хірург бачить, що вона не готова для того, щоб харчувати цей трансплантат і кровопостачати його, то він цього робити не буде. Відкладе операцію і адекватно підготує рану до пересадки шкіри. Відповідно, якщо рана правильно підготовлена, то, звичайно, такі трансплантати приживаються. І, відповідно, ми після пересадки шкіри проводимо комплекс міроприємств, напрямлених на те, щоб здобути оптимальну регенерацію в проекції донорської рани. Це теж дуже важливо. Ми донорську рану закриваємо різними біологічними покриттями або синтетичними покриттями. Тобто ранові регенеративні засоби, які допомагають загоїтись рані, донорській рані. Ми закриваємо, по факту на сьогоднішній день переважно використовуються препарати шкіри свині. Це є ліофілізовані ксенодермотрансплантати, таке складне довге слово. Але простіше кажучи, це є препарати шкіри свині, які проходять ряд консервування, тобто охолодження азотом, там висушування. Те, що ми говорили про банк шкіри, трошечки так? Так, так. Тобто в Україні своєрідним банком шкіри стали ліофілізовані ксенодермотрансплантати, тобто шкіра свині використовується. За кордоном переважно вже використовується трупна шкіра. Я був в одному із таких банків, пригадаю, наприклад, випадок, коли я був в складі української делегації в військовому шпиталі Брюсселя імені королеви Астрід. Ось там, от цікаво, там це був центральний військовий шпиталь, і відразу ж на базі цього шпиталю організований центральний банк внутрішніх органів і банк трупної шкіри. І мав можливість побачити, як в цивілізованих країнах зберігається трупна шкіра в спеціальних чанах. Ну, напевно, теж з моїх уст звучить трупна шкіра, і це неприємно чути, знову ж таки, але це метод рятування, який сьогодні цивілізований метод рятування хворих з опіковою травмою, і він, це треба віддати належне, все ж таки дуже ефективний. На завершення нашої розмови ще таке запитання. Якщо дуже великий відсоток ураження шкіри і необхідна донорська шкіра уже не самого пацієнта, а, власне, іншого, так. І які шанси, що ця чужа шкіра приживе?
вживається? Ми чуємо, інколи є такі випадки, коли беруть донорську шкіру від матері. Тобто дитина опеклась, а використовують такі, можливо, навіть старі методики, коли недостатньо є шкіри для того, щоб виникає той самий патологічний стан, дефіцит донорських ресурсів у пацієнта, де нема звідки зрізати шкіру, то тимчасово використовують шкіру матері. Це особливо дітей. Тимчасово, це тільки тимчасове закриття. Вона приживеться на деякий час, а потім відпаде і треба все рівно буде пересаджувати. Тобто відшарується і треба буде пересаджувати шкіру власне у пацієнта. Андрій Лавич, і на сам кінець, хто нас зараз бачить і чує, виникає відразу питання, щоб не допустити якихось ускладнень або щоб не допустити якихось негативних наслідків, що насамперед необхідно при перших травмах опікових? Перша реакція людини. Тобто алгоритм надання медичної допомоги хворим з опіками. Хворий, це з нами, з любим може статися в побуті, уявіть собі, опіки отримали кип'ятком чи полум'ям, так? Треба правильно надати допомогу, не допустити помилки в побуті, це в першу чергу вкрай важливо. Щоб звичайно, не було глибина ураження так, дуже сильно. Так, ми можемо зашкодити, якщо ми не будемо виконувати якісь неправильні дії, ми тільки заглибимо ділянку ураження опікового. Тому важливо правильно все зробити в перші хвилини. В першу чергу необхідно охолодити ділянку ураження. Саме зручніше – це зручно використати рушник, простирадло, змочити в холодній воді, прикласти до ділянки ураження. Через кожних 3-5 хвилин охолоджувати знову і знову прикладати до ділянки ураження. Наводжу вам ситуативні приклади, коли до нас пацієнти звертаються зі свіжою травмою. Так? В них наскільки виражена конвекція в ділянки ураження, я слово «конвекція» ще раз нагадаю, про що йде мова? Коли ми змочуємо простирадло чи рушник і прикладаємо до обпеченої ділянки, через 1-2 хвилини звідти аж та холодна вода, якою ми змочили рушник, починає аж парувати. Наскільки сильно розігріта ця ділянка, наскільки сильно віддається тепло. Тому я наводжу ці аналогії, що організм потребує охолодження в цих ділянках. Тому не можна використовувати лід, загорнутий в рушник? В принципі, взагалі-то колись в літературних джерелах описували такі випадки, скажімо, деякі лікарі рекомендували. Але на сьогоднішній день переважно в літературних джерелах вказується алгоритм, який передбачає охолодження ділянки ураження з використанням рушників, простирадл або просто підструменим холодною води. Зрозуміло. Тобто найкраще це охолодити поверхню і звернутися за допомогою. Охолодити поверхню лікаря. Першу годину, знеболити пацієнта і звернутися до лікаря. А там застосовується вже спеціалізоване лікування в умовах стаціонару. Що ж, на жаль, мені вже підказують, що час нашої розмови вичерпано. Я дякую сьогодні, що завітали в нашу студію. Дякую всім, хто долучився до нашого перегляду. Медична програма «Будьте здорові» наступного тижня знову чекатиме вас біля екранів. Дякую вам, будьте з нами. Дякую. We'll be right back.